Студія Андрій Паньків, вітаю вас. Всеукраїнський форум ветеранів АТО, проекти та ініціативи відбудуться цими вихідними в Яремче. Наразі зареєстровано більш ніж 140 ветеранських та волонтерських організацій з різних куточків України. Буде презентовано 38 громадських проєктів та ініціатив, розповів голова Івано-Франківської міської організації учасників АТО Василь Андрій. Окрім наших 7 успішних проєктів, також Одеса, Київ, Вінниця, Харків, Рівне, Львівщина, тобто дуже багато таких цікавих процесів, напрацювань, які втілені в життя в їхніх областях. І ми хочемо, власне, так як ми вже озвучили, перейняти цей досвід, свої проєкти дати, щоб мали всі інші області можливість їх реалізувати в себе і взяти в них їхні напрацювання. Ми давали запрошення міністрам соціальної політики, культури, туризму та охорони здоров'я. Також нашому начальнику Генерального штабу Збройних сил України Муженко та Наєву і головнокомандувачу. Тобто на сьогоднішній день підтверджено, що буде Муженко, тобто начальник Збройних сил України, два заступника міністрів. І про приїзд президента ми почули також з новин, але немає жодної підтвердженої офіційної інформації, що він буде у нас на форумі. Сьогодні в Івано-Франківському міському суді о 9-й годині відбудеться судове засідання у справі Тетяни Михайлової. Жінку звинувачують у зловживанні повноваженнями особи, яка надає публічні послуги та залишення місця ДТП з потерпілими. Нагадаємо, 31 березня минулого року під час оформлення ДТП поліцейського та його учасників збив автомобіль. Під колеса машини потрапили троє людей. За словами речника управління патрульної поліції області Миколи Гурака, підозрювана 33-річна мешканка села Лисець Тетяна Михайлова була у стані алкогольного сп'яніння. 5 березня цього року суддя Наталія Деркач об'єднала цю справу з іншими кримінальними обвинуваченнями проти Тетяни Михайлової. Мова йде про підписані жінкою договори на оцінку майна, а саме їх об'єктивність. Фестиваль-конкурс стрілецької та повстанської пісні «Пісня, що зродила чин» провели вчора в Івано-Франківську. Участь взяли діти з 40 навчальних закладів міста. Там побувала наша кореспондентка Каріна Борисевич. Десятикласник Ілля Гілярків представляє школу-гімназію номер 2. На фестивалі виступав у складі вокального гурту «Галичани». Хлопець розповідає, що до виступу почали готуватися ще на початку вересня. Ми взагалі поєднали дві пісні, так би мовити, пісню про воїна УПА Крука. Це, власне, Іван Клиниш, він був одним з перших, хто засновував збройні відділи УПА, взагалі воював в наших галицьких лісах. Тому ми вирішили взяти пісню про нього. Також поєднали, в пісню додали переклад репу Єрмака з пісні «Вставай». Керівник вокального гурту «Галичани» Альміра Дебрівська каже, що для них було важливо виступити на цьому фестивалі. Також у їхніх планах ще декілька пісенних конкурсів. У нас великі вокальні плани, творчі плани, і ми збираємося їх реалізовувати найближчим часом. Найближча поїздка – це до Львова на міжнародний конкурс, а потім до Києва. Сподіваємося, удача нам посміхнеться, і ми захистимо честь не тільки нашої гімназії, а й честь нашого міста, Західної України, зокрема. Фестиваль-конкурс стрілецької та повстанської пісні «Пісня, що зародила чин» в Івано-Франківську проводять вперше. Присвячений він 100-річчю створення Західноукраїнської Народної Республіки. Всі учні будуть мати дипломи і учасників фестивалю, і переможців. В нас передбачено гран-прі. Передбачено перше, друге, третє місця у номінаціях вокаліст, соліст, а також малий вокальний гурт. Беруть у конкурсі понад 40 шкіл, позашкільних закладів та закладів професійно-технічної освіти. Власне, будуть виступати в двох номінаціях – соліст-вокаліст і мала вокальна форма. Далі переможці фестивалю стрілецької та повстанської пісні виступатимуть на обласному пісенному конкурсі. Каріна Борисевич, Станіслав Прокопів, UA Карпати. Це поки всі новини. В студії був Андрій Паньків, а Віра Якимечко та Богдан Ославський вже готові вийти у прямий ефір, тому їм слово. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. На все добре.